Здравствуйте. Здравствуйте. Привет, Саня. Так, друзья, приехал Александр Анатольевич, собственной персоной. Привез закладни. Я вам сказал, что дядь Саня робит закладни на ангар. Но без гитары. Без гитары. Сегодня без гитары. Сейчас вооружаем. Вот так мы обошлись. Хотели арматуру запускать, но решили из этого. Как она называется? Транспортер на линку. Вот с транспортерки. Вот такие прутья. И вот так все дед Саня позаваривал. И вот так буду опускаться. Ну еще добавочно 2-3 арматурки в ямку. И опускаем це вже в бетон. А сюди станем. Ага. Ось так. О, красотища. Хороші вийшли, да? А я ж сам на этот купил. Бут. Сейчас покажу тебе. Ты с ними давно уже катаешься, да, из-за чего позапутывалось, да? А я пришла одна мысль в голову, но я уже не стал отвлекать по поводу бура. Мы могли воспользоваться абиссинским буром, могли воспользоваться. А, повымывать тебе. Водой? Да, повымывать тебе. Да то ж не те. Тут так... диаметр. Там можно любой диаметр. Вода вымывает любой диаметр. Кстати, друзья, дядь Саня специализируется по изготовлению мангалов. Вот это мой мангал. Лодочка, он стоит, катерок. Це дядь Саня робив. Также вот той мой гриль-коптилка, ну там я димар зняв, тоже дядь Саня робив. И буржуйка в сарае для доращивания, це тоже дядь Саня робив и варил мне димоход, коліно все с той буржуйки тоже дядь Саня робив. Він специализируется по буржуйкам, котлам, мангалам, всяким, короче, таким. И также робить для дому котел дровяный, да, Саня? Да. Ну хай розкаже людина. Кому надо, просто я номер телефона дядь Сані наставлю, заказуйте, він вам щось зробить, допустим, или переробить з обычного котла, зробить його более універсальний такий, более практичний. Ну, тобто у нього там свої наработки, методи, і він іменно по цьому работает, по отопленню, по... Кому там что надо сварить, чи что особенно наши местные водолазки, обращайтесь. Всякие мелочи, калитки, ворота. Вот мне надо было закладнить. Это мы будем с дядь Саней строить ангар. И чтобы я не напрягался, мы договорились, своя там бартерная система. И он мне наготовил. Мне сейчас побурить, только их повкидывать, фундаменты будут готовы. Дивіться, яка красотища. И арматуру мы перевели, у меня вот цієї багато байди отакой, таких прутиків. И все, он поварено, все чутненько, все хорошо. Дядь Саня сварщик. Який ти сварщик, Саня? Электрогазосварщик. Электрогазосварщик. И корочка есть у всей. И допуски, и разрешения. Ну, короче, він такий модний сварщик. Продвинутый. Да, я потом покажу буржуйку, яку робив. Дядь Саня мені. І так, ми хотіли ставити тут котел в цьому сараї отоплення. Ну так я ж поки передумав, а теж думали з дядь Саня. Вже й котел купили, КС, який він там стоїть, да? Ну да. А це поставалось, да? Монтажні пластини, а тут пригодяться. Ага. Що будемо те саме? Ага.
Понятно. І зараз також дядь Саня дам після цього задачу зварити 3 корита. Сарай на щільовий ковш. От получається, це жевжики, а це жевженята. А от дядь Саняна буржуйка. Ну я просто покажу вам буржуйку. Так я її не вибирав. Вона відкрита, як витяжка у мене, типу, щоб понизу тянуло. Оце дядь Саняна робота. Це все він сам робить, такі от штучки. Ну це іменно, що касається буржуйки. А так, якщо треба котел дров'яний, він теж робить. Там свої якісь у нього методи. Тут у мене, виходить, відкривається. А тут ці в'юшки. Тут стоять в'юшки, можна варити, щось готувати. Ну я їх забрав відсюди, бо мені удобно зверху дрова накидувати. Я так прям пеньок кинув цілий такий здоровий сюди. Якось його там опустив і він ото тліє цілу ніч. Ну, к примеру, якщо зимою. А так він оце його, там он якийсь переходник, типу як, щоб воно не так тянуло, тяне воно не зразу, а щось униз, потім уверх. Коротше, оце все він мені варив. Він іменно спеціалізується по таким, він любить ці всякі котли, всякі буржуйки робить. Таке він дуже любить. А це отак. Оце ровно буде? Під стінкою ровно. Да, а ці отак. А этот, если ты бункерную кормушку, может... Нет, вот тут вот все, у меня все, такие, да? Корыта будут, да, только метровые. Просто корыта. Получается, оттуда, ну мы сейчас на чертежу, оттуда сделаешь 25 высота, вот так, 25. Я тебе нарисую. Вот такая ширина, так хай такая будет. Хай такая будет, 50, да. И все, а это донышко, а тут арматуру поварим. А цей уголок треба зрізати. Ні, отак і варити. Ж можуть викидати отак. Ні, не цей не зрізає, і цей не зрізає, так його і привариш. Так, кувалдою стукнеш, вирівняєш. Ну дивись, а то ще уголок куди ти використовуєш. Ні, не треба, Сань, хай буде воно понадіжніше. Це дно якраз, надовго хватить, метал товстий. А що це, тройка, четверка? Четверка, так? Це четверка, по-моєму. Четверка, так, ну товстючий метал. От, грубо говоря, отаких мені треба, ну тільки метрових, 3 штучки. Я зрозумів. А це, а може зробити отакі розмірами, а 4 штучки? Ні? Ні, діло в тому, що, ну зачем тобі різати лишній метал і лишня вода? Я тебе зрозумів, можна 4 штучки, Сань, я їх поставлю 4 на цю сторону, ой, 3 на цю. А на ту мені треба одне трошки длинніше. Наоборот, лучше, щоб воно було 1,20 м одне. А три отаких, значить 4 корита. 4 корита, а одне 1,20 м. Так, ми запишемо. Якщо додавати, то лучше вже на одне додавати. На одне, а ці всі, да, так, правильно. Ці, виходить, у нас будуть 80, так? Да? А, 78. Ну, 80. Ну, так, да, плюс там бока. 80 і 80, 1,60 м, 2,40 м. Так, да, все. Воно в них більше корма влізе і... Так, тепер нам треба... Це ж нам може, на матеріал? Так, да. На боковушки ще не... Ну, на боковушки ж таку здорову і пустиш. Ну, так. А, її можна уголком туди, в ту сторону розвернути. Боковушку? Ну, смотри. Щоб я уголок не різав, а так перерізаю все. То боковушку отак уголком в ту сторону. Так. Да. Пустить. Тут я ровно відрізаю, тут да. Я наискосок відрізаю, да. Все підганяю. Ну, так. Ух, ну тут різать багато. Ну, багато різанини, а так, да. Я имею в виду насчет кругів, Стасян, потому что у мене, во-первых, болгарка маленька и круги. А я тебе дам на маленьку болгарку кружки. Ти маленька болгарка? Чи ти сам поріжеш довго? Ну, я в прошлый раз у Вигана порізав два круга, я йому тепер вроді как должен был, вроде бы. Большой круг. Ну, дело не в том. Давай я тебе дам на круги ще. Купиш круги на здорову болгарку, поріжеш, щоб по-людськи все було.
Да, ну це мені треба буде просто порозмічати, до нього привезти, і коли да, його і там нього... не буде, я його попросю, як можна я поріжу, щоб він не бачив, скільки, яких об'ємах. Ну і поріжу, так. Да. Нам треба. Скільки їх штук, виходить, треба? Значить, нам ще одну на боковушки, це по-любому, от смотри, виходить. Чотири штуки, одне корито. Чотири стінки, одне корито, Сань. Так, оце ми, смотри, так зробимо. Зараз давай отак приблизить на прилужину. Ну, я думаю, що оцю одну на дві боковушки должно хватить. А ну давай, головинка це виходить. Чи... От. Ну так, да, якраз ровно пополам. Так, да, да, ровно пополам. Значить, одна, раз, два, три, чотири штуки в комплекті виходить. На один комплект, правильно? Угу. Значить... Чотири штуки, один комплект. Чотири штуки, один комплект. Чотири... Трижды 4 12. Ой, подожди. Да, на 3 комплекта. 12 штук ты мне должен дать. А на один ты мне должен дать сейчас с запасом, чтобы я еще добавил. Смотри. 3 комплекта. А нет, ты правильно кажешь. Я дивлюсь, комплект... ще хватит. У меня ж цих ступенек не так уж и багато. Ну сколько хватит тоді? Может, тоді щось друге тоді будем. В общем, на три комплекта 4 штуки 12 сразу. Подсчитываем. Раз, два, три. Давайте. Так. 4. Ось один комплект. Один комплект. Правильно? Есть. Ну 4 штуки считаем. Просто посчитаем. Просто. Да я так сразу их кидаю. Два комплекта. Два комплекта. Есть. Три комплекта. Все, це три корита, правильно? Да. И теперь у меня осталось ровно четыре штуки. Ну вот 4 комплекта получается, только добавлять нечем. Если есть чем добавлять, давай я буду добавлять чем-то другим просто. Как раз ровно. А, ты имеешь в виду кусок? Ну да. Кусок. А, ну сейчас я найду какой-то кусок. Кусок, чтобы я мог добавить и длину просто. Желательно, чтобы ширина куска была 80, а ты хочешь метр 20. 40 сантиметров ширина куска приблизительно. А длина куска... По периметру корыта. Манать металловских, да? Да-да, ничего. Он же тяжелый. Ну так зато корыта надолго хватит. Не на один год. Ну, считай, вся лестница. Да, вся лестница, а все ступеньки. Ну и корыта ж хочется, чтобы дебели, бо тут же будут и по 200 кг, и больше. То есть... Если я не спешить, ну куда мне спешить? Сдавать чи резать, так вони ж, щоб крупні було, і в кормушки насипав багато і все, і забув. Вони не вигрібають нічого. Ну, короче. Ну, проварювати треба всі шви, правильно? Так, лучше вони ж здорові можуть порвати корити, якщо буде. Ні, ти имеш в виду, вода в них не буде наливати. Да все равно, что сплошняком надо правильно. А, ну да, лучше сплошняком. Электродом много пойдет, это же толстый металл такой. Я вот эти дополы, вот начал своими сначала прихватывать, бо они памяти будут. Своими прихватывать начал, потом все твои поварил, и трошки не хватило, я сейчас своих там чуть-чуть добавил. Ага. Это самое. Вот, и, короче, электроды нужны будут, это надо или просто пачку купить. На эти нужды. И желательно таких нормальных. Почему? Они экономнее расходуются, если МАК, допустим. Вот. Ну да. Так, давай рулетка, ты не помни. А ну, Сань, держи. И можем еще на такую альтернативу. А ну, сколько длина? Сколько там ты по краю? 2,19. 2,19. А у нас, если будет 3,80, то 80 его метр 60, 2,40. Да. Ладно, надо 2,20. Даже можем 2,15. А может сюда 2 хватит, не надо морочить голову.
Ну, третья туда. А. Не, два туда, а третья туда и все, здоровое. Ось, я сюда хочу, щоб було воно длиной оце, 1,20 м. 1,20 м, я сюда два зроблю. Ну, дивися, тут можна ну, одинаково сделать сюди. Чувак. Та ну сюда учиш 1,20 м. Ти щоб менше роботи, да? Ні, ну просто метал толстий, і в тебе розходники підуть на круги більше, на електроди більше. Тобто ну, буде ощутимо заметність, а то різати кусочки, потім їх ліпити там і так, треба ж вибраварити і так. А так, як би, воно, ну, по такі розміри, що є. О, просто ти, я розумію, що ти під кількістю поросят, мабуть, ти щось там. Ну так, да. Щоб на 20 голов, щоб мені, я насипав раз у два дні і все покарив там. Тому що у них об'єм здоровий біде, вони... А туди тобі неудобно буде насипати, якщо далі чи не крутити? Ні, тут не буде нічого, я вже тільки зайшов і все, і зразу відкрите. Тут я понад стінками... А, ти маєш в виду, щоб три зробити? Ну так, да, ну... Дивися, якщо тут буде два коріка, а тут одне, оці ж лінії стоять, вони метра по півтора, ну, да, сюди вже не підійде. Тільки буде одне боком. Ну так. Да. Я можу... Куди я можу? Туди я можу від стінку поставити. Там, то тобі нам буде заходити. Ось сюди. Ось сюди під стінку поставити один перинок. І щоб було там, там і там два. А, ти маєш в виду, щоб зробити чотири, але не здорові, так? Да? Ну так. Да. А, ну так, да, отакі. Всі ось ці всі одинакові. Побусимся, так. Да. А на охвати на чотири со стінки. А у нас же, смотри, ми чотири рази, чотири рази, два. Рішили. Одне будемо робити. Здорове двойне, 1,60 м. Це вже Віка підказала. Одне 1,60 м без всяких етих. Цельне 1,60 м. І 2 по 80. І 2 по 80. 1,60 м я поставлю сюди, 80 м туди і туди. І все, отак. Щоб тобі не накладно, то є. А, ну тобі тут хватить, тобі тут треба 3. А, тут одна лишня виходить, правильно? Ні. Да, тут аж на стінку тобі одну тепер тільки треба. На стінку тільки одну тобі треба. От, поняв? Чотири на... Ну ти лучше оту відкинь. Ти поняв? А, тобі тут дві не треба. Так, да, так. Да. Тобі чотири треба в длину, а одна тільки торці. Поняв? Да. А, там наші. Та я ж вам так казала. О, Віка хорошо підказала. Вона каже, я вже не вдержалася, виключила відео, я тож підказала нам, як треба. Що це? Та все нормально. Оце ж ми не будемо влізати, будемо відкривати. Ні, не будемо. Зачем? Хай буде внутрі, воно що мішати. Ти тут де подложиш, ага, в тебе виходить, допустимо, ось тут щель вийде отут, так? Да? Взяв якусь проволоку, положив, обварив. Чи арматуринки кусочок вложив, обварив. Будемо щоб менше. Ну, все одно треба буде підрізати. Ні, підрізати треба буде. І кувалдою. І тут кувалдою треба рихтувати. Да. Це ж я як демонтував їх. Ну ти рычагом зігнув, а от кувалдою попробуй його вигнути назад. Ну ніщо, будемо стремитися, так, да, будемо стремитися. Ну що, будеш брати об'єм роботи? Ну, буду. Що почем? У мене є якийсь вибір, якщо брати, не брати, чого я приїхав. Звісно, буду брати. Коротше, будемо з дядь Саня тоді договарюватися, що скільки буде стоїть. Рішати, чертить. Ну а так, друзі. Всім пока.